Модернізацію витворчості як шлях до стабільності підприємства. Дякуючи новому обсталюванню, підприємство «Магатекс» нарощує об'єми витворчості і умасовує свої позиції на сусвітньому ринку. Тепер йдуть перемови з трьома японськими компаніями на поставки готових текстильних аксесуарів для дому і тканини для спецодіння. І хутко приступить до реалізації нового інвестпроєкту витворчості конкурентноздольних штор з тканини «Блекаут». Эти ткани позволяют, во-первых, защищаться от солнца, во-вторых, они защищают от шума и поглощают, наверное, не менее там, 30%, как поглощают сегодня окна. И еще, как говорят медики, если у вас есть маленький ребенок, то он в сутки спит на 2 часа больше. Общая сумма порядка 750 миллиардов, из которых 380 миллиардов – это наши деньги, и 380 миллиардов планируется инновационный фонд Республики Беларусь.